Всім привіт, друзі! Сьогодні в даному відеоролику я б хотів поділитися з вами декількома цікавими новинами, які стосуються Польщі, біженців та українців. Тому обов'язково додивіться це відеоролик до кінця, тому що новини досить цікаві. А ми починаємо. І перша новина, якою хотів би з вами поділитися, це, звичайно, ви всі чули цю новину. Це можливість тепер через дію оформити дозвіл на виїзд дитини. За кордон, також через посилення бойових дій на території України, все більше батьків задумуються про те, щоб вивести. Дитину за кордон, Так ось днями народні депутати України ухвалили у першому читанні законопроект, який дозволить врегулювати та значно спростити процедуру надання батькам дозволу на виїзд сина чи доньки за кордон. Так ось законодавчою інновацією цього закону є те, що кожен з батьків може власноруч самостійно внести інформацію про свою дитину і дозвіл про її виїзд за кордон через застосунок Дія. Та часто таке буває на практиці, якщо один з батьків хоче вивезти дитину, а інший або не приймає участі у вихованні дитини, або ж невідомо, де він знаходиться, або ж навіть просить грошей за те, щоб дозволити, щоб дитина виїхала за кордон. Так ось тепер це можна зробити буде через застосунок Дія. А також є там також в законі, прописаний той момент, що якщо один з батьків подає. Прохання на вивіз дитини, то інший з батьків на протязі 10 днів мусить повідомити, дати свою відповідь, чи дозволяє чи ні. Якщо ж не дозволяє, то у письмовій формі він мусить обґрунтувати своє рішення, чому він не дозволяє цього зробити. Так ось такий дозвіл повинні робити батьки для дітей до 16 років. Тому що після 16 років дитина вже може виїжджати без супроводу дорослих, але ж знову в різних країнах є відмінності в законах. Якщо ми беремо, наприклад, Польщу, то в Польщі дитина від 16 до 18 років, якщо вона сама заїхала до території Польщі. То в такому випадку вона буде вважатися як дитина без нагляду. І за польськими законами таку дитину можуть помістити до установ для тимчасового перебування, доки її не заберуть законні представники, тобто батько, мати чи інша уповноважена на то людина. Тому теж на це зважайте. Наступна друга новина це той факт, що Польща скорочує список документів для. Ввозу тварин на територію Польщі. Як ви знаєте, як тільки почалась війна, то можна було заїжджати на територію Польщі та Європи взагалі без жодних документів на тварин. Можна було просто спокійно їхати з твариною. Пізніше всі обмеження повернули, і знову треба всі документи, але зараз їх спростили. Так от, 16 липня, ввезення тварини на територію Польщі буде можливо за виконанням наступних вимог. Це ідентифікація тварини мікрочіпом. Друге це щеплення від сказу, яке було проведено не раніше часу самого чіпування. І третє це наявність у тварини дійсного паспорту європейського зразка, виданого ветеринарною установою Держпродспоживслужби, в якій підтверджується проведення вище зазначених процедур. А от більше не потрібно, тобто, що виключили. Це надання довідки про стан здоров'я тварини, а також результати аналізу кількості антитіл від сказу, проведеного методом титрування. А от якщо людина їде не до Польщі, а до іншої країни, але через Польщу, то в такому випадку в інших країнах людині потрібно буде доробити недостаючі тести вже за власний кошт. Тому якщо ви їдете будете далі, то треба буде також зважати на те, що в інших країнах все ж. Потрібні ці довідки. Наступна третя новина це перенавчання жінок у Польщі, завдяки чому можна отримати на 40% більшу зарплатню. Так, от, серед українських біженців, які заїхали в Польщу після 24.02, більша кількість це, звичайно, жінки. А от переважна кількість вакансій та професій, вони пов'язані з чоловічою силою та. Вони більше для чоловіків, тому жінки просто не можуть претендувати на ці професії. Але є ряд професій, на які зараз вже проводиться перенавчання, щоб жінка могла теж опанувати цю професію та отримати вищу зарплатню. Ми балакаємо це про вакансію. Це оператори навантажувачів з правами УДТ. Тобто, це та вакансія, в якій управляти карою та переміщати це вантажі на складах. Тому що там все йде завдяки автоматизованій машині, яка їх підіймає, тобто руками їх не треба. Так ось, якщо порівнювати таку професію і якусь низькокваліфіковану професію, де не потрібні спеціальні навики, то в такій професії можна отримати приблизно на 30-40% зарплатню вищу, ніж на низькокваліфікованій. Професії, так ось, якщо вас цікавить такий напрямок перенавчання, то можете звертатись до мене, так як я теж співпрацюю з Grammy Personal і можу відправити вам актуальну інформацію про це навчання. І остання четверта новина: це Європейський Союз. Він визнав українські права водія. Так ось українці, які були змушені тікати від війни в європейський союз, вони більше не зобов'язані змінювати свої права на права європейського зразку. Тепер можна залишитися зі своїми раніше, за правилами, якщо ви знаходитесь на території Європейського союзу більше ніж 6 місяців, то ви були зобов'язані їх змінити на європейські. Так ось, відповідне рішення вже було прийняте в європейському союзі відповідними угодами. Тобто, тепер українські права вони вважаються дійсними в країнах-членах Європейського союзу без необхідності йти в автошколу і складати новий іспит, щоб отримати посвідчення водія європейського зразку. Але також що важливо відзначити, це стосується лише водійських прав. А от що стосується реєстрації самого автомобілю, то Треба міняти реєстраційний знак автомобіля, якщо ви знаходитесь на території Європейського Союзу більше ніж один рік. Так ось дана процедура, як зміна номерних знаків в більшості європейських країн зараз безкоштовна або ціна значно знижена саме для українців. Тому, якщо плануєте знаходитись більше одного року, то майте пам'ятати, що їх треба змінювати. А також хотів би нагадати, що зараз посвідчення водія європейського зразка вже можна отримати в Україні. Для цього необхідно звернутися до сервісних центрів МВС зі старими правами та обміняти їх на нові. Тобто можна або так, або так. Вирішувати вам. Ну що ж, друзі, сподіваюся, це відеоролик був корисним. Тому, якщо так, то поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал. І якщо є питання, то задавайте їх або в коментарях під відео, або в телеграм-групі. А також в описі під відео, як завжди, багато цікавих посилань. Робота в Польщі, вакансії постійно оновлюються, тому підпишіться та слідкуйте. Це ютуб канал для вивчення польської мови для дітей, а також безкоштовні перекази грошей з Європи в Україну. За моїм посиланням, ви, як завжди, отримуєте безкоштовні перекази абсолютно по всім напрямкам. Тому реєструйтесь зараз, а кошти переводьте пізніше, коли вам це буде необхідно. А на цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі на наступних відеороликах. Всім па-па!